І далі про ситуацію на Дніпропетровщині поговоримо із Євгеном Євтушенком, головою Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, добрий день. Добрий день. От ми знаємо, що масована атака цього тижня була на Дніпропетровщину. Не залишили окупанти в спокої, звісно, і Нікопольський район. Розкажіть більше, будь ласка, яким видався цей тиждень, які наслідки цих атак? Ну, на жаль, ми маємо традиційні вже щонічні обстріли. Якщо раніше це була здебільшого одна територія, то цього тижня вони, знаєте, мабуть, план якийсь перевиконували, бо за ніч обстрілювалося і 2, і 3, і 4 громади. Вони комбінують артилерію 122-152 мм, вони вражають територію, використовуючи РСЗО, РСЗВ, а це гради і урагани. І така новела, от вчора вночі була така масована атака дронами камікадзе. А вам відомо, скільки оцих дронів вдається відбити нашим повітряним силам? Який відсоток? Ну, ви знаєте, дуже добре вчора попрацювали наші повітряні сили. З 10 дронів вбили 8 на нашій території. Угу. А яка на зараз станом ситуація з комунікаціями, з електроенергією? Де найскладніше? Чи вдається якось допомогти людям? Ну, нічого не змінилося. Місто Нікополь, на жаль, є найбільш враженим по комунікаціям, містом по інфраструктурі міській. Але аварійні бригади досить добре працюють, і ми маємо відновлення десь протягом дня або доби відновлюються всі комунікації. Це стосується всіх територій. Ну, інтернет-зв'язок, я бачу, є у нас, а телефонний зв'язок, світло, все теж нормально з цим? Світло є вимикання, коли ворог обстрілює територію і вражаються лінії, то відповідно світла немає, його відновлюють. І є в нас ж момент з віяловими відключеннями, які, як і по всій країні, є на нашій території в тому числі. А що з опаленням? Чи є місця, де тепла не буде зовсім, наприклад? І чи безпечно людям лишатися в регіоні з огляду на це? Це досить серйозна тема. Наразі ведеться робота міською владою, обласною військовою адміністрацією. Ведеться робота по декільком напрямкам. Перший напрямок – це запустити котельні на альтернативних джерелах. Ми балакаємо за пілетні котельні, ми балакаємо за електричні котельні. Але ж знову таки є питання по електронапрузі. І друге питання, зараз вже починає працювати ця програма, коли людям дають дрова за кошт держави, вже починає це працювати на нашій території. Ну і користуючись нагодою, я повторю те, що говорив з березня місяця, я прохав би з прибережної території виїхати жінок, дітей, літніх людей, людей, які мають важкі хронічні хвороби, я би просив їх виїхати з цієї території на той час, коли буде це загострення. А якісь варіанти є розроблені на випадок, що робити, якщо вимкнеться таке опалення, приміром, в мороз? Що людям робити? Зараз вивчається питання буржуєк. Ми намагаємося залучати волонтерські фонди, залучати ресурси місцевого самоврядування, місцевих бюджетів для того, щоб виготовляти ці буржуйки і мати якийсь фонд. Також формується мережа пунктів обігріву для того, щоб забезпечувати людей хоча б гарячим чаєм, кавою та елементарним теплом. Ну, ми знаємо, що дехто залишається жити зараз навіть у будинках, які в аварійному стані. Чи є можливість запропонувати якесь альтернативне житло чи допомогу з переїздом? Дивіться, з аварійних будинків, які дійсно є аварійними, людей відселяють, і міська влада взяла на себе ці питання, вони відселяються в інші, скажімо, житлові будівлі, житловий фонд саме місцевого самоврядування. Є будинки, які отримали пошкодження, але люди продовжують жити в цих будинках, якщо це незначні пошкодження, які не стосуються несучих конструкцій будинків. Паралельно проводиться відновлення. Це покрівлі, це скло, тобто віконні пройоми, склоблоки. Все це відновлюється. Наскільки це можливо відновити, знову ж таки, в умовах фактично прифронтової території. А що в районі з медичною системою? В якому режимі лікарні працюють зараз? Вони працюють в звичайному режимі, у них є базовий набор медикаментів, і тут держава дуже добре виконує свою функцію. Є в нас лікарі, є, скажімо так, тепло в лікарнях, є напруга, відповідно, коли вона є в мережі нашій. І все це працює. Ми надаємо послуги в тому обсязі, в якому і надавали до початку військових дій. А коли немає напруги, чи забезпечені генераторами, можливо, якимись лікарні, щось такого плану? Критичні об'єкти мають підключення від декількох ліній, і так вони забезпечені альтернативними джерелами електроенергії. Угу. І ще ви згадували про те, що людей намагаються забезпечувати дровами. А чи вистачає зараз дров, взагалі ресурсів вистачає для допомоги людям? Наразі програма тільки почала працювати, то є категорія. Ці дрова – це жителі, які проживають в будинках з пічним опаленням, які проживають на цій території. І це тільки почало працювати. Тобто це тестується, і ми ще не розуміємо, яка, скажімо, ємність запиту на ці дрова і що ми можемо людям дати, наскільки це буде суттєво. Але на сьогодні, по тим показникам, які ми маємо, це виглядає досить суттєвою допомогою. Скажіть, загалом, які зараз настрої серед людей, серед місцевих жителів? І чи дотримуються, наприклад, вони правил безпеки? Настрої різні. Є настрої, звичайно, не дуже добрі. І, знаєте, люди втомились від війни, і хтось не витримує цього тиску. Знаєте, постійні обстріли, і тут ще й відключення світла бувають. І от зараз темна година – починається рано, і це трошки тисне морально на людей, є такі настрої. Але здебільшого настрої нормальні, і люди розуміють, що ми не будемо віддавати свою територію. Ми єдина нація, ми будемо підтримувати свою армію, ми будемо працювати в тандемі влада і люди. Ми будемо всі разом йти до нашої мети, до нашої перемоги. Це домінуюча така от емоція, домінуючий настрій на території, і це дуже добре. Щодо дотримання, знаєте, як казали на підприємствах, що всі такі от правила, вони пишуться кров'ю. До того, як почалися обстріли, люди не дуже дотримувалися цих тривог і оцих попереджень, але, на жаль, як тільки з'явилися перші поранені, перші загиблі, а я би хотів нагадати, що на сьогодні від рук російської армії загинуло 30 жителів району і поранено 120 жителів району. Це досить суттєві цифри. І от сьогодні, маючи оцю всю картину, люди розуміють це, і переважна більшість, скажімо так, містян і жителів сіл, вони дотримуються цих вимог і цих пересторог, і укриваються на ніч, укриваються вдень при попередженнях. І таким чином, в тому числі, ми досягаємо на ту кількість обстрілів і на ту кількість боєприпасів, ми маємо невелику кількість, відносно невелику кількість жертв, хоча кожна людина, життя її безцінне, і невелику кількість поранених. Тобто це в тому числі, що люди дотримуються цих попереджень. Я вам дякую за ваш час, пане Євгене. Тримайтеся. Це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.